Де знаходиться найстрашніше місце на планеті, як воно виглядає та що знайти вченим, розповідаємо далі в матеріалі. Як введені відкрили брами до пекла. Історія почалася 1971 року в Туркменістані, неподалік поселення Дарваза в пустелі Каракум. Радянські геологічні виявили скупчення підземного газу і початок буріння розвідувальної свердловини. Та випадково вони натрапили на підземну каверну порожнечу. В результаті утворилася гігантська діра, наповнена газом. Ширина цього утворення 70 м, а найбільша глибина 20 м. Пізніше було вирішено підпалити кратер. Передбачалося, що газ вигорить повністю за кілька років. Протестовані недооцінили обсяги запасів. Порожнина горить і досі, хоч пройшло вже понад 50 років. Цікаво, що навіть його гарно видно з космосу. Місцеві швидко дали назву цьому страшному місту – брами до пекла. Як всередині пекельної вирви знайшлися життя, історія безстрашного дослідника. Абсолютно все навколо цього кратера нежило і пустельне. Ні рослин, ні тварин, тільки камені, піски та пекельний вбивчий вогонь. Протест одному безстрашному мандрівнику та досліднику з Канади Джорджу Коронісу вдасться знайти всередині життя. Він також став першою у світі людиною, яка спустилася на дно кратера глибиною 30 м. Сталося це в листопаді 2013 року. Метою Короніса було зібрати обґрунтування на дні кратера, щоб зрозуміти, чи можуть які організми існувати в подібних умовах. Якщо хтось думає, що з дно помилять кратера налегко, він дуже сильно яється. На підготовку в науковця пішло 1,5 року. Короніс був одягнений у жаронепроникний костюм, мав при собі апарат для дихання та спеціальне альпіністське спорядження з кевлару, інакше воно оплавилося б від сильної спеки. Своє відчуття під час спуску в кратер дослідник порівняв із подорожами на іншій планеті. Навколо тисячі язиків полум'я та страшний гул від газу, що горить. Можливо, саме така атмосфера й панує у самому пеклі. Людина, яка зможе побувати в середніх пекельних воротах та торгує назад, зробила велике відкриття для науки. Короніс знайшов бактерії, які живуть на дні кратера і почуваються чудово за високих температур. Виявилося те, що ці бактерії не зустрічаються на поверхні Землі, живучи в невеликій екосистемі на дні розпеченого кратера. Виявлення таких форм життя дуже важливе з погляду астробіології, хоча на багатьох планетах за межами сонячної системи умови нагадують пекельний кратер Дарваза.